Перша прем'єра за 9 років. У театрі імені Шевченка поставили спектакль «Наша кухня». П'єса про долю двох жінок, які пережили війну, змусила аплодувати глядачів стоячи. Детальніше у Христини Демченко. Тут у мене були гроші, щоб долетіти до України, привезти сюди брилянт. Я би тебе туди скоріше. Колоритна єврейка і добра, справедлива українка. Обидві жінки пережили Другу світову. Мешкають у напіврозваленому будинку, який скоро знесуть. Одна мати втратила свою дитину і чоловіка в світову війну, Другу світову, а мати 80-х сьогоднішнього покоління очікує свого сина з Афганістану. От про це, власне кажучи, вистава «Наша кухня». На їхній спільній кухні проноситься 20-те століття, сповнене репресій і заборон. Інтер'єр комунальної квартири передає тогочасний радянський колорит. Я не винний. Сашка у нас теж не маленький. Да, не повезло мужику. Світлана Сушко грає роль харизматичної дівчини, яка приїздить в гості до матері. Їхні бачення війни в Афганістані цілковито протилежні. Пішли ту родину захищати, і що там мені понятно, від кого? Дівчина. Он виконує долг інтернаціональний, і ти не смієш викачувати на родині говорити. Показана така подія, така притаманна тому часу, коли приходили похоронки на молодих хлопців, і показана сім'я, як вони живуть, побут. Актори театру імені Шевченка проводять паралелі між війною у Афганістані та збройним конфліктом на сході України. П'єса «Наша кухня» – перша прем'єра колективу музично-драматичного театру за останні 9 років. Христина Темченко, Богдан Попадін. Деталі.